Ведмедик Моцко з угорської вечірньої казки з'явився в Ужгороді. Точніше, його бронзова мінікопія прикрасила дитячий садочок номер 6 на вулиці Капітульній. Щось таке згадую. Чудово, ну прекрасно. Взагалі Ужгород чудове місто, і тому все, що його прикрашає, йому не зашкодить. Ми приїхали з Бахмута, тому ми не дуже в курсі ще цих національних, так сказати, пам'яток, але ми знаємо, що це візитівка Ужгороду з мультика. Ми обов'язково іще будемо дізнаватися та привчати дитину до всіх національних традицій. Створила культового ведмедика угорська письменниця Агнеса Балінт, а лялькову фігуру зробив художник Ласло Сабо. Моці мав шалений успіх, навіть супроводжував угорського астронавта Берталана Фаркаша в космос. Звідти розповіли історію у далекому 1980 році. 15 квітня 1963 року на телебаченні М1, головне угорське телебачення, вийшов мультсеріал із назвою «Вечірня казка» «Ешті Меше». І, власне, саме тоді і з'явився маленький ведмедик. Він змінював свої форми, види, але його мама Агнес зробила його дуже знаменитим. З ним разом вчилися мити зубки, дивитися телевізор, дивитися цікаві казки, вчити мову братнього народу. Не одне покоління закарпатців виросло на цій дитячій програмі. Тому міні-скульптурка стала символом дружби українського та угорського народів. По суті, нас вчив, об'єднував із угорцями, зокрема, так, це такий символ, знаєте, дружби. І ця скульптура приурочена, знову ж таки, річниці, 60 років з часу відкриття. І скульптор Роман Мурник зобразив, знову ж таки, ведмедника, який в очікуванні, в очікуванні казки, в очікуванні чогось нового, із своєю улюбленою іграшкою. Тут знизу у нас є дата, 1963 рік, знову ж таки, дата появи, дав можливість десь дізнатися більше інформації. От. І знову ж таки символічно біля дитячого садка, де дітки можуть запитувати, дивитися знову ж таки теж, хоча сьогодні ми його вже не дивимося, цей мультик, але він виходить якби. В соціальних мережах є ціла спільнота. Власне, саме у 60-річчя з дня виходу програми в ефір 15 квітня урочисто відкрили міні-скульптурку. Автори сподіваються, міні-скульптурка стане ще однією родзинкою Ужгорода, а також локацією для фото і туристичних маршрутів та екскурсій.